Багато з них вже проміняли домашній затишок на військові казарми. 11 жовтня 2021 року уряд затвердив перелік спеціальностей для жінок, представниці яких обов'язково мають стати на військовий облік. Загалом йдеться про жінок від 18 до 60 років, які мають одну з 14 спеціальностей. Є наказ від 7 лютого 2022 року номер 35 про внесення змін до наказу Міністерства оборони України від 11.10.2021 року номер 313. Даним наказом регулюється порядок та перелік жінок, які зобов'язані стати на військовий облік. І даний порядок починає діяти з 1 жовтня 2022 року. Стаючи на військовий облік, жінка, професія якої визначена у переліку, стає військовозобов'язаною та перебуває у запасі Збройних сил, Національної гвардії чи інших військових формувань. У військовому обліку підпадають жінки, які належать до професій. Але станом на сьогодні законом чітко не передбачено, чи за фаховою освітою, тобто за наявності диплома про освіту, чи за працевлаштуванням, тобто зайняття даної посади. Я думаю, що в подальшому це питання буде врегульовано, але швидше за все будуть вибирати жінок, які в першу чергу працевлаштовані за відповідними професіями, а також ті, які мають дійсно дипломи про вищу освіту, і також жінки, фізичні особи-підприємці за кведами діяльності. До них відносяться жінки, які займаються напрямки медицини та ветеринарії, зв'язку і телекомунікацій, також транспортні технології, облік, оподаткування і аудит. Також є у переліку перекладачі та кухарі, тобто харчові промисловості, хімія, хімічні технології, економісти, психологи, фінансисти та деякі інші категорії, які сформовані тільки загальними фразами без визначення конкретного напрямку. З приводу коригувань наказу від 07.02.2022 року номер 35 про внесення змін до наказу Міністерства оборони України від 11.10.2021 року номер 313 висловилася небайдужа чоловіча частина міста Мукачева. На мою думку, це повинні бути дуже узкоспеціалізовані жінки, які мають... скорее всего, очень опыт медицинский, это медработники должны быть. И наверняка не все медработники, а именно какой-то квалификации. Не самые младшие фельдшеры, а какие-то уже действующие, которые работают, у которых есть опыт. Но я считаю, что эти люди могли бы послужить Украине и бути воєннообов'язаними. Якщо це людина військовий лікар, медик і має особисте бажання, то чому б ні? Є фронт, лінія фронту там, де дійсно бойові дії, а є лінія фронту тут, в тилу. То трошки різні речі, тут треба спеціалісти хороші, а не. Тобто то не можна так шашку наголо вперед. Цей облік ведеться для того, щоб центри комплектування мали інформацію про представників важливих для армії професій у разі оголошення чергової хвилі мобілізації, пояснює адвокат Наталія Стегур. Є початок дати 1 жовтня 2022 року, але станом на сьогодні жодним законодавчим актом не врегульована кінцева дата, коли жінка зобов'язана стати на облік. Виходячи з аналогії нашого чинного законодавства, як мінімум до кінця 2022 року. Слід також звернути увагу, що жодних виключень ставати на військовий облік чи не ставати для жінок немає. Це означає, що закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію не ділить військовозобов'язаних за статтю. Даним порядком передбачено, що вагітна жінка, яка відноситься до відповідних професій, зобов'язана також стати на військовий облік. Вагітність не звільняє її від взяття на облік. Вона стає на військовий облік, але отримує звільнення від мобілізації за станом здоров'я терміном на півроку. В подальшому, в залежності від ситуації, яка в неї виникла, вона може його продовжити або бути особою в запасі Збройних сил України. Також дуже вагомим фактом є те, що жінки, які мають дітей до 18 років, можуть бути мобілізовані тільки за їхньою письмовою згодою. Примусової мобілізації жінок, які мають дітей до 18 років, станом на сьогодні, принаймні, немає. Юристка запевняє, за законом станом на сьогодні відповідальність за
відсутність у базах реєстру не передбачається. Проте з перспективою на майбутнє можуть внести зміни до наказу. Наголошує, доки жінка не стала на облік до тер-центру комплектування, вона не є військовозобов'язаною. Жодної відповідальності до кінця 2022 року немає і вона не передбачена жодними нормами, але з майбутнього, якщо жінка не стала на військовий облік, до неї можуть бути притягнена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. А правила перетину кордону для чоловіків і жінок, що стоять на військовому обліку, скоріш за все, будуть однакові. Ті жінки, вже які стали на військовий облік, до них застосовуються ті ж самі норми законодавства, як і до чоловіка. Тобто жінка вільно перетинати кордон України з 1 жовтня, яка вже є військовозобов'язаною і стала на облік, не може. Вона може перетнути кордон України тільки, якщо у неї є ті ж самі пільги, що і в чоловіка, визначені статтею 23 Закону України про мобілізацію. До них відносяться жінки, в яких є троє і більше дітей, якщо в неї на утриманні є дитина і інвалід, якщо вона є опікуном або піклувальником недієздатної особи, якщо вона сама є інвалідом першої або другої групи, якщо вона є студентом денної форми навчання. Та чи справді можуть жінки нести військову службу не гірше за чоловіків? Питання гендерної рівності військовослужбовців чоловіків та жінок сьогодні стає вже не так гостро, як раніше. Адже наші відважні українки все інтенсивніше вступають до лав ЗСУ. Моя думка така, що я розумію, треба захищати Україну, свою країну, але жінки – це вже крайності, де тих дітей лишати. Коли чоловіки йдуть, теж не можуть, як кажуть, дітей обезпечувати. Чоловік і жінка, а дітей куди? Я і за, і проти, якщо чесно. Але має бути категорія жінок, які мають йти на той облік, який дійсно по бажанню. Я вважаю, що по бажанню. Думаю, що молоді дівчата, жіночки, може, і треба допомогти армії, але вони будучі мами, їх треба берегти, тому що це наша нація. А от які вимоги потребують від військовозобов'язаних жінок, висвітлила адвокат. Не покидати місце свого проживання до 7 днів у випадку зміни сімейного стану або стану свого здоров'я або зміни місця проживання обов'язково повідомити територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Негайно повідомити центр комплектування та соціальної підтримки про те, що вона загубила свої військові документи. Не перетинати кордон України. За першою вимогою, якщо вона не мобілізована, звернутися до центру або до іншого військового формування, куди її викликають. За законом, крім армії, жінку можуть долучати до виконання робіт для забезпечення оборони держави у воєнний час. Тобто призвати не на фронт, а до якоїсь іншої, можливо, аналітичної роботи. Проте варто пам'ятати, що військовий облік не передбачає 100% мобілізацію жінок.